Вітаю вас, шановні марганчани. При випадковому виявленні вибухонебезпечних предметів деякі громадяни, а особливо діти, доторкуються до них, а іноді намагаються розібрати їх, палять на вогнища, вдаряють по ним, кидають, що призводить до вибухів і звичайно нещасних випадків. Тому необхідно, щоб все населення, а особливо діти, мали ясну увагу про грізну силу, що причаїлася в вибухонебезпечних предметах, і чітко знали правила поведінки при їх виявленні. Всі артилерійські міни і снаряди, реактивні і інженерні міни, авіабомби, ручні гранати тощо, начинені вибухівкою і можуть вибухнути від удару, тертя, струсу та при інших механічних або теплових впливах. Гази, що утворюються під час вибуху, з великою силою розривають металічний корпус боєприпасу на безліч осколків, які, розлітаючись у різні боки, наносять ураження на значній відстані від місця вибуху. Вибухові речовини, що використовуються в набоях, являють собою хімічні з'єднання різного кольору від світло-жовтого до темно темно-коричневого. Навіть після довгого перебування в воді або землі, в деяких випадках, при хімічній взаємодії з металевим корпусом утворюють новий вид дуже чутливого вибухового з'єднання. Артилерійські снаряди складаються із металевого корпуса, вибухового снаряддя і вибухового пристрою підривача, головного або донного. Артилерійські і реактивні міни побудові аналогічні артилерійським снарядам. В донній частині міни мається стабілізатор з камерою для викидного заряду. Із всіх боєприпасів артилерійські міни найбільш небезпечні, так як їх підривачі надзвичайно чутливі до механічного впливу і до нагрівання. Авіаційні бомби зовнішньо схожі з артилерійськими мінами, але крім головного підривача, вони можуть мати ще донні або бокові. Як правило, бомби, які не вибухнули, виявляються під час земляних робіт на великій глибині. Інженерні міни бувають різноманітних форм і конструкцій. Про, про, по призначенню вони підрозділяються на протитанкові та протипіхотні. Корпуса інженерних мін можуть бути металічні, дерев'яні або пластмасові. Начиняються вони сильною вибухівкою і використовуються підривач натисної або натяжної дії. Ручні гранати мають яйцеподібну або циліндричну форму, забезпечуються запалами, які розміщуються в запальному гнізді корпусу. І в більшості випадків їх не видно. Всі види боєприпасів мають підривачі або запали, різноманітні по конструкції і способу установки. Вони начинені дуже потужною і високочутливою вибухівкою, і тому вони навіть відокремлені від корпусів боєприпасів, являють собою серйозну небезпеку. Якщо в виявленому боєприпасі відсутній підривач, то це не означає, що він безпечний, так як всередині його може бути вибухівка. Слід пам'ятати, що зовнішній вид боєприпасів від довгого перебування в ґрунті сильно змінюються, вони деформуються, покриваються іржею. Тому при виявленні незнайомих предметів їх не слід торкатись, так як вони можуть виявитись вибухонебезпечними. Запам'ятайте прості правила, які рятують життя. Не торкайтеся виявленого підозрілого предмета та не дайте цього робити іншим. По можливості огородити та організовуйте охорону місця виявлення підозрілого предмета. Не допускайте скупчення людей поблизу місця виявлення підозрілого предмета. Не намагайтеся розібрати або спалити виявлений вибухонебезпечний предмет. Це майже у 100% випадків є причиною вибуху. Не палити та не розводьте багаття поблизу місця виявлення, виявлення підозрілого предмету. Припиніть всі земляні роботи на відстані менше 50 метрів від місця виявлення підозрілого предмету до перевірки місцевості саперами. Негайно повідомте про небезпечну знахідку, підрозділ Державної служби України з надзвичайних ситуацій за телефоном 101, міліцію за телефоном 102 та органи місцевого самоврядування.